Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І зараз ми з адвокатом родин Небесної Сотні, юристом Віталієм Титичем, будемо обговорювати вирок, який приніс достатній резонанс в українське суспільство, зокрема у середовищі журналістів та медіа-експертів, тому що Юрію Крисину, так званому тітушководу, у справі загибелі журналіста на Майдані Веремія присудили 4 роки з випробувальним терміном у 2 роки, тобто умовний термін. Пане Віталію, доброго вечора. Доброго вечора. Для вас це рішення судді Лінника Шевченківського районного суду міста Києва стало несподіванкою? На жаль, ні. Для мене несподіванкою стала реакція суспільства на це рішення. Це доволі дивно, тому що... Ви маєте на увазі, що лише журналісти і там медіаексперти? Ні. Мене дивує така активна, скажімо так, обговорення. Навіть люди вийшли на мітинг і... Питання ось чому. Про цей можливий такий результат, цілком очікуваний для адвокатів, які представляли потерпілих у цій справі, я представляв маму разом з Вікторією Динекою, ми говорили ще 2 роки тому назад. І намагалися до цього привернути увагу як і засобів масової інформації, так і відповідні органи, зокрема, до яких зверталися, до того ж суду, намагаючись відвести Лінника, оскільки він, відповідно до об'єктивно існуючих обставин, не міг здійснювати правосуддя у цьому провадженні. Давайте, щоб наші телеглядачі зрозуміли, взагалі про яку справу йдеться. Це справа від 18 лютого 2014 року. І що сталося тоді з журналістом газети «Вісті» В'ячеславом Веремієм і яким боком до цієї справи Юрій Крисин? Ну, якщо коротко, то це події з 18 на 19 лютого В'ячеслав Веремій повертався додому і на перехресті Володимирської, якраз біля входу до главку МВД, до бічного входу його автомобіль, таксі, в якому він їхав із своїми колегами-оператором, було зупинено світлошумовою гранатою. Його зупинено, тому що побачили, що він знімає, так? Це офіційні покази, зокрема того ж Крисіна, що це було підставою для зупинення. Що насправді стало причиною нападу, ну, важко уявити. Якщо вірити Крисину, то дійсно це те, що вони побачили, що нібито В'ячеслав знімав їх на телефон. Вони зупинили автомобіль, витягнули пасажирів і таксиста, почали бити, знищувати автомобіль. Це теж важливо в подальшому запам'ятати. Витягнули, В'ячеславу вдалося вирватися, він побіг, йому вистрілили в спину. Після цього до нього підбігли, в тому числі і Крисін з групою, і почали добивати. Потім він піднявся, дійшов до автомобіля, який стояв з іншого боку дороги, припарковано, впав на нього, стікаючи кров'ю. І після цього визвали швидку, очевидці подій, і він помер від втрати крові в лікарні. Ось такі, якщо коротко писати, події. За словами того самого Крисіна, якого затримали, постріл, який спричинив смерть Веремія, зробив Аліїв, Джалал Аліїв, нібито, а вони наміру вбивати не мали, а просто мали намір його побити і таке інше. Тому, відповідно, така ситуація склалась, яка є. Крисін був затриманий за обвинуваченням у скоєнні вбивства, за підозрою скоєння вбивства. Йому була обрана запобіжна міра тримання під вартою. Подальшому він був звільнений, оскільки після перекваліфікації цієї справи слідчий Котець вів це провадження. Прокурор Красножон
спостерігав за ним, здійснював процесуальне керівництво. Вони оцінили дії Крисіна як хуліганство, змінили кваліфікацію 115 на 296. Більше того, в цей момент надійшла заява від дружини Крисіна і від нього, і від його адвоката про те, що в СІЗО на нього був здійснений напад, що певні невстановлені особи вимагають в нього майно і кошти за якісь там речі. І він вимушений був віддати дружині його 50 тисяч доларів і автомобіль, який їм належить. В зв'язку з цим Крисіну було змінено запобіжний захід і надано цілодобову охорону. Ось така. Тобто його випустили, так? Так, його спочатку на домашній арешт, нічний арешт, а потім на особисті зобов'язання. Це вже громадянин Лінік так його випускав. Але тут є такий цікавий факт, що Крисін, наскільки відомо, коли він перебував під домашнім арештом, здається, під охороною, він фігурував в інших кримінальних провадженнях. Це правильно я говорю? Коли він перебував під судовим слідством, вже фактично громадянин Крисін продовжив свою злочинну діяльність і вчинив ще щонайменше два відомих злочини нам. В одному він був обвинувачений, притягнений до суду і встиг отримати вирок. У цій справі теж з умовним терміном один рік. Це перестрілка пробували біля метро Житомирська, так було? Так, це напад ракетирів на цих таксистів, здається, так. І потім ще один злочин він вчинив, зараз в якому відбувається судове слідство. Це що за злочин? Це йому інкримінується напад на автозаправку. Ну, мається на увазі, це так звані рейдерські захоплення і участь. Він також був взятий під варту в серпні 16-го року, якщо мене не зраджує пам'ять. Так, він був взятий. Але потім апеляційний суд його випустив з-під варти в грудні. Так, вони не побачили в діях цієї особи тих ризиків, які передбачені КПК для тримання особи під вартою. От на початку нашої розмови ви зауважили, що вогнепальне поранення Веремій отримав від Джалала Алієва, так? Джалал Алієв стріляв, і ви сказали, що потім добивали битами. Чи це не встановлено? Ну, по-перше, те, що стріляв громадянин Алієв, Джалал Алієв, це знову це зі слів Крисіна. Це знову таки зі слів Крисіна, це його покази, які були і так високо оцінені і судом, і слідством, зміна кваліфікації і, відповідно, обрання міри покарання з врахуванням. Але я підкреслю, що жодними іншими доказами наявними у слідства, крім його показів і показів його подільників, які були з ними тоді, це не підтверджується. Натомість є інформація, що сказаною особою Крисін, ще перебуваючи за місцем свого попереднього проживання в Донецькій області, перебував в неприязних стосунках, це м'яко кажучи, і саме завдяки конфлікту з цією особою або іншим угрупуванням, яке ти входив, він вимушений був переміститися до Києва. Є така інформація. Тому його свідчення в контексті цієї особи за умови наявності особистого конфлікту виглядають дещо сумнівними. От медійна ініціатива «За права людини», вона надсилала запит до поліції у свій час, яким намагалася з'ясувати, як охоронювана міліцією особа могла вчиняти напади на автозаправку. Так, ми згадували цей факт, та чи було проведено з цього приводу службове розслідування. І ось Нацполіція, вона сказала, що не є правонаступником міліції, тому не може відповідати за цю прикрість, а дані щодо службового розслідування цього інциденту відсутні. Так, це ми направляли адвокатський запит, відповідно, і інформацію, яку теж ділилися з нашими колегами, і вони намагалися з'ясувати, привернути увагу. Це доволі дика ситуація, пам'ятаючи про те, що саме надання йому охорони було підставою для закриття процесу, да, якому щодо нападу на Веремія. І завдяки тому все це відбувалося під таким під ковдрою, фактично, і громадськість, і журналісти не мали можливості слідкувати за цим. Процес був закритим, так? Так, процес був закритий саме з цих підстав.
громадянин Крисін, перебуваючи під цілодобовою охороною, якраз і примудрився продовжувати свою злочинну діяльність. Ми неодноразово фіксували в засіданнях, під якою він перебуває охороною, це доволі, ну, це цинічно виглядало, просто приходило 4 громадянина, очевидно, працівники міліції на той момент, внутрішніх справ, які імітували його охорону, сиділи в засіданні замість медіа або інших осіб, які зацікавлені. Після закінчення засідання вони йшли в одну сторону, Крисін йшов в іншу. Але, нагадаю, з нашого бюджету цей момент, там, здається, 12 тисяч гривень на добу коштує формальна охорона. Цього. Тому це можна розглядати як окремий злочин, що найменше службова недбалість. Недоцільне використання коштів, так? Ну, що найменше службова недбалість, які не виконали цю функцію, при цьому державі було завдано збитків. Це треба все з'ясовувати, безперечно, досліджувати, що саме відбувалося з цією особою, хто ж її так охороняв. Можливо, вони разом вчиняли ці злочини, це інший вже склад. Але до свій час також уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська скаржилася генеральному прокурору Юрію Луценку на департамент спецрозслідувань, який очолює пан Горбатюк, так, що він призначив носіння Юрію Крисіну електронний браслет. Ну, насправді це треба у пані Лутковської спитати, чому вона так перерагувала. В Україні маса людей, які незаконно перебувають і під кримінальним провадженням, і навіть утримуються незаконно. Але чому саме ця особа так привернула її увагу, і чому вона так забезпокоїлася, чому такий, ну, дуже лояльний метод контролю, як носіння електронного браслета, викликало в неї таке збудження. Напевно, вона зараз дасть це пояснення. Ми будемо зараз послухаємо всіх, я думаю. На вашу думку, Крисін від самого початку розумів, що йому нічого не загрожує, і тому нікуди не поїхав, не втік і так поводився? Очевидно, я про це говорив неодноразово. Те, що Крисін залишився, і те, що він давав, нібито давав певні покази, це є узгодженою позицією його і тих осіб, які цей бізнес, насправді великий, серйозний бізнес в Україні, кришують, тримають. Великий бізнес, які ви маєте на увазі? Тітушки? Ну, я би не називав це таким простим словом. Тітушки, вони отримали назву доволі недавно, да, по прізвищу. Але ця назва вже використовується навіть в процесуальній мові. Як дефініція. І перекладають навіть для наших іноземних партнерів. І вироком судів, в Вікіпедії це все є, так? Так. Це слово вже офіційно фігурує. Здається, це боєць м'ясо, так зване, знову таки, в їхній термінології, нижчого рівня тітушко на прізвище, якраз і є, ну, принаймні, був виявлений за тим епізодом і залучений якраз Крисіним. Да? Ми всі пам'ятаємо той напад на журналістів під час тієї події. Насправді, бізнес який? В Україні давно існує такий вид, ну, умовно, кримінального діяльності, як віджимання активів, доволі серйозних. І в цих процесах застосовуються такі громадяни, бандформування. Фізична сила, фактично. Ну, це фактично незаконні формування озброєні, як ми бачимо. З 10-го року, коли регіонали прийшли до влади, вони підбирали всі активи, всі засоби в цій країні під свій контроль, в тому числі з цього моменту тітушню, якщо говорити вже в термінології сьогоднішній, вони взяли під свій контроль. І тоді, вже не час Майдану, і зараз вона знаходиться, це такий вид кримінального бізнесу, повністю кришований основні в правоохоронній системі. Зараз вся та наволоч мусорська, яка кришувала їх, зараз вона оформлена в нову аваківську поліцію і перетестована повністю, інкорпорована туди, і все це продовжується зараз. Чому Крисін не втікав? Тому що було узгоджено, на кого, які покази він дасть, хто і як перекваліфікує його провадження, і що далі буде з ним. А він доволі важлива фігура
оскільки при захопленні певних об'єктів він заходить на ці об'єкти як безпосередній власник від імені, або здійснює його так звана охоронна фірма охорону, контроль за цими об'єктами. Ну, зокрема, на момент цих подій під його контролем, здається, був Лук'янівський ринок, інші об'єкти, тому просто так йому тікати. В нього тут активи, будинок, сім'я, йому не треба було. Тобто, на вашу думку, ми в наступні роки можемо ще почути про Юрія Крисіна, так? Ну, ми ще ближчим часом про нього будемо чути. Бачите, вони навіть діють грубо і цинічно, і вони навіть не вважають за потрібне якось ховатися, навіть під час, скажімо, здійснення щодо нього кримінальних проваджень. Насправді, така особа має перебувати в будь-якій цивілізованій країні, така особа має перебувати під постійним контролем там, здійснення оперативно-розшукової діяльності, негласних слідчих дій. Як це і здійснюється? Це організована злочинність в найгіршій її прогелі, скажімо так. Прокурори, вони сказали ще 22 грудня, що будуть подавати на апеляцію, так? Апеляція буде полягати у апеляції на рішення, так? Дії прокурорів у цьому процесі, усіх прокурорів в мене особисто викликають певні там здивування. Да? Ми говорили про прокурора Красножона, якого... Людмила Гетьман заявила про те, що обвинувачення подаватиме апеляційну скаргу. Ну, очевидно, за даних обставин вони будуть подавати апеляційну скаргу, але не лінником єдиним, треба сказати, чесно, не лінником єдиним це рішення таке дивне і левову допомогу в цій частині дійсно зробила прокуратура до моменту забрання цієї справи до департаменту спеціальних розслідувань, умовно, в частині. Насправді, Крисін – це клієнт ДСР, да, умовно кажучи, вів процесуальний керівник Красножон. Але певний період Котець був у складі департаменту спеціальних розслідувань. Ми звертали увагу керівництва на ті проблеми, які там існують. Інший процесуальний керівник Ганілов, прокурор, мав принаймні на стадії судового розгляду зменшити кількість цих проблем, доповнити обвинувачення. Очевидно, що це дуже серйозний мінус, з яким ми ще будемо розбиратися, в тому числі з прокуратурою. Але на цій стадії вже мало що можна було змінити. Те, що Котець запхав до суду, те, що підготував Красножон, з тим фактично і працювало обвинувачення. І з того Лінник зміг викрутити те, що він хотів викрутити. Як юрист, поясніть, що означає його вирок? Так, позбавлення волі на 4 роки зі спитовим строком 2 роки. Якщо за 2 роки він не вчинить ще одного злочину, то в нього буде такий самий стан, як і погашена судимість. Да? Він буде вважатися несудимим в силу статті 69. Як у нього зазначено у цьому вироку, замітьте, Лінник затягував розгляд цієї справи, чекав, коли термін за попереднім вироком дасть можливість вважати його несудимим, щоб не додати це в кваліфікацію. Ну, це вже не перший випадок, коли Крисіну інкриміновану підозру пом'якшують, так? Так. Ну, ми пам'ятаємо, був такий епізод доволі цікавий, який характеризує особу, що він обвинувачувався в вбивстві, яке було перекваліфіковано на неумисне вбивство. По необережності. Необережності, так. Доволі цікавий такий факт, що слідчий, який його вів те провадження стосовно вбивства, зараз є його адвокатом і представляє. Це доволі така симптоматична, скажімо, переміни в житті адвоката і Крисіна. Ось вони разом зараз по життю йдуть. Так, є такі події. Ну, дивні кваліфікації, дивні в основі. Та ж сама попередня, де йому за незаконне зберігання гранати дали насправді. І слідство у цій справі НСРД, наскільки мені відомо, поліцією проводилося за заявою про вимагання.
фактично, да, тобто там інший, абсолютно інший склад злочину. І Крисін виступав і за, скажімо, обставинами, які я не є учасником цього провадження, але з того загального можна зробити висновок, що це організатор якраз цього нападу був. І там аж ніяк йому не могли кваліфікувати одне зберігання. Проте, ну, трансформувалося винувачення в це. В наше провадження дуже дивний фактаж. Насправді мене більше всього обурює не і хвилює, я би сказав так, не м'який вирок Крисіну, умовно, на якому зосередились. Насправді у Крисіна є доволі позитивні речі в його діяльності, умовно, про це треба казати. Не про те, про якісь його свідчення, а те, що він дійсно реально зробив для подій на Майдані. І це в його свідченнях і підтверджено показово. Крисін організовував тітуханів. Він брав на це гроші і приводив. Це його покази. Но ключовий момент полягає в тому, що він брав гроші, ну, наприклад, як він дає свідчення, він взяв 20 тисяч доларів на те, що забезпечить, там, умовно кажучи, 1000 осіб, а забезпечив 10. Да? А інше, тобто різницю поклав на карман. Да? Тому якби він чесно виконував свої зобов'язання, то, напевно, було б трошки важче всім нам на Майдані. От справа вбивства, так, журналіста, чи буде вона доведена до кінця? Тому що, наскільки я зрозумів, основним винуватцем тепер є Джалал Алієв, так, якого Міністерство внутрішніх справ подало у розшук, який нібито перебуває на непідконтрольній території. Десь там в Донецькій Народній Республіці чи в Луганській Народній Республіці. Однак свого часу Володимир Рубан, так, з громадської організації «Офіцерський корпус», він, а саме у липні 2015 року, він оприлюднив інформацію про так званих анонімних підпільників, про нібито загибель Алієва. Тобто, якщо справді він загинув, або там слідство до нього не дотягнеться, чи можна буде його заочно судити, якщо він живий? Чи це вже, так як часто називають в правоохоронних органах, ця справа є просто, ну, такий висяк собі? Ну, мені важко говорити зараз з огляду на те, що ключові провадження по тітуханам і дійсно дає достатньо доказів, вони зараз закриті, перебувають на стадії досудового розслідування. В контексті Алієва я повторю, що зараз в тих провадженнях, яких нам доступні, відомі, доказів, крім показів самого Крисіна, немає. Тому наскільки за цими обставинами можливо заочне провадження стосовно цієї особи, ну, напевно, не знаю, чесно я скажу. У мене є зараз сумніви стосовно всіх проваджень по Майдану. Якщо такий вирок був прийнятий, так? Так, очевидно. І це не найголовніший висновок, який ми маємо зробити з того, що відбувається. Не стосовно того м'якого вироку стосовно Крисіна, а стосовно того, що до емоцій треба вже підключати мозок. Ми дуже сильно програємо. Треба прогнозувати дії, умовно кажучи, тієї сторони, якщо ми хочемо отримувати якийсь позитивний результат, а не ходити після таких вироків там на Майдани і заламувати руки. Тобто, я повторюю, те, що Лінник винесе таке рішення, було відомо на самому старті цього провадження. Якби тоді ми змогли привернути до того увагу, так, хоча б як привернув цей висновок, то, очевидно, ми змогли б відвести цього Лінника, принаймні ВРП не розглядала б 8 місяців на нього скаргу. Да, 8 місяців назад ВРП покладена скарга від прокуратури на дії Лінника, які, очевидно, є порушенням, я можу так припустити, як адвокат, дисциплінарне порушення. Якби ці речі відбувалися, якби всі робили те, що мають робити, ми б не мали таких вироків, а мали б хоч якусь перспективу на розгляд справи. А з чим ви це пов'язуєте, наприклад? Увага медіа мала би бути більшою?
увага суспільства. Ну, як... процеси ж були закриті. Що в такому випадку треба було робити? Не це закриті. Ну, закриті. І момент, коли Лінік закривав процес, насправді ми його в цей момент відводили. І аргументація про те, що там немає що закривати. В певній частині те, що казали, свідчення давати. Він дав їх в іншому судовому засіданні до початку цього процесу. В принципі, тут не було що і як закривати. Треба було валити на цьому етапі, треба було виходити і піднімати. Момент відводу, момент не розгляду справи ВККС, а в подальшому ВРП стосовно судді Лінніка. Суддя Лінік – фігурант майданівських справ. Його справа згнила ВККС, розумієте? Її ніхто не розглянув. І цей суддя з дуже цікавою біографією, до речі, можна зайти в інтернет, подивитися, що це за особа взагалі. Він розглядає такі провадження, розумієте? І цього не треба допускати. Ну, дивно очікувати від такої особи, не за таких обставин, які є, якогось позитивного результату. Тому я і закликаю людей, ну, треба до емоцій додати вже мозок, інакше ми програємо однозначно. А от наскільки часто українські суди беруть до уваги публікацію в ЗМІ і скільки ваги їм надають? Так, от що треба було тоді зробити з суддею Вінником? На вашу думку, щоб не такий вирок не був винесений щодо Юрія Крисіна? Українські суди мають забезпечити довіру до правосуддя, до своїх рішень. За будь-яких обставин, які викликають обґрунтовані сумніви, суб'єктивних чи об'єктивних, да, є рішення Європейського суду, які тлумачать, що це таке. Суддя має сам заявити відвід. Лінік мав заявити відвід, якби він керувався, скажімо, законом і кодексом суддівської етики стосовно цього, щоб не шкодити правосуддю. Зараз та шкода, яка завдана його рішенням, я не можу як адвокат оцінювати, правильний це вирок чи неправильний це вирок, багато чи не, але рішення за своїми наслідками, яке воно мало для авторитету судової влади, зараз, ну погодьтесь, не можна порівняти. Тобто, якщо там вони набирали якісь там бали, імітацію якихось реформ, то Лінник вбив це одним махом своїм рішенням, він вбив це в ноль. Похоронив, фактично. Ну, фактично так. Тобто, всі ті зусилля, про які там розповідає ВККС, ВРП, нам президент, про те, як реформується, як суспільству буде забезпечено доступ до правосуддя, вони вбиті Лінником. І це реально. В незалежності від того, правильний, законний, справедливий чи якийсь інший це вирок. Оце той наслідок, який можна зараз констатувати. На вашу думку, чи реально, ну, тобто, рішення буде оскаржене в апеляційному суді, і чи апеляційний суд зможе змінити, так, взагалі, бачення цієї всієї справи? Ну, очевидно, за даних є дуже проста формулювання. Мені, я не можу так, не маю права казати очевидно. На мій суб'єктивний погляд як адвоката є доволі прямі норми Кримінального кодексу щодо призначення покарань. І ключовим моментом для цього не є те, що заклав Лінник туди в рішення, що в нього є дві малолітні особи на утриманні чиї. А ключовим є те, що чи може ця особа, демонструє ця особа можливість виправитися без застосування до нього заходу перебування неволі, умовно кажучи, при позбавленні волі. Оце є ключовим питанням. І на це дуже просто відповісти з тієї історії, про яку ми довго говорили. Ця особа, очевидно, не демонструє таких можливостей змінитися, не піддаючись покаранню реальному. В неділю, це були більші журналісти, так, громадські активісти вийшли о 2-й годині на Майдан Незалежності. І майже всі були не згодні з вироком, який прийняв суддя Лінник. З рішенням суду. От такі, наприклад, громадські виходи, зібрання, вони зможуть якось вплинути, тут я вживаю слово «вплинути» в позитивному значенні, так, на рішення апеляційної інстанції?
Я би не хотів, щоб будь-які політичні дії чи суспільні впливали на рішення суду. Я б дуже цього не хотів. Я б дуже хотів, щоб наші дії впливали на ті передумови, які визначають дії судді. Виходити, я повторюю, на вулиці треба, коли, ну, наприклад, було процедура, тільки завершилась обрання до Верховного суду. Той суд, який має забезпечити нам доступ до правосуддя. В цьому процесі ВККС допустила кожен раз грубі і цинічні порушення. Вони завели в той Верховний суд, попри там спротив громадської ради доброчесності, як представників суспільства, таких самих лінників фактично, які були встановлені. І ось тоді треба виходити. Треба було виходити і питати громадянина Казякова, громадянина Бенедісюка. Тобто блокувати причину вже, а не наслідок. Саме так. Боротися мозком, включати мозок. І, а потім, щоб не виходити і на 5 секунд дуже коротко. Коли були ці речі. Ось те, що я хотів сказати, закликати думати наперед. Думати. Хто пам'ятає про те, що у нас завершився конкурс так званий до ДБР? Де, ну, вже всі забули. Всі навіть не знали, нікого не цікавить, але ж це ключова інстанція, яка якраз і мала б зараз бути подана заява стосовно цих мусорів, прокурорів, якраз до ДБР. Дякуємо Віталію Титичу, юристу, адвокату родин Небесної Сотні. Мене звати Любомир Фаренці. Ми повернемося у цю студію вже після випуску новин.